скажу таку... Одіозний Кива знову вляпався в скандал. Нардеп від опозиційної платформи «За життя» на своїй фейсбук-сторінці гостро висловився про тих, хто вшановує Голокост. Ба більше, назвав борців за українську незалежність Степана Бандеру і Романа Шухевича спільниками нацистів, а українців у підсумку – тупим стадом. Страшно подумати, скільки ідіотів, скорботних і тих, хто виставляє свічки в День Голокосту і тут же на своїх сторінках вихваляють і прихиляються перед прибічниками і союзниками нацистів Шухевича і Бандери. Відповідь від націоналістів не забарилася. Те, що ця істота абсолютно не розуміє, хто такий Степан Бандера і Роман Шухевич, це надто очевидно. Тобто наше основне завдання – максимально нейтралізувати таких покидьків, ну а можливо йому подарувати кілька книжок про Степана Бандеру і Романа Шухевича. Раніше Ілія Кива побився з учасником російсько-української війни в одному з ресторанів Києва. А до цього потрапив в об'єктиви відеокамер, коли нібито мастурбував у сесійній залі.